Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. 29 жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з інсультом. Це захворювання є однією з найпоширеніших причин смертності в Україні. Так, у Дніпропетровській області з початку року зареєстровано понад 10 700 випадків інсульту, із них більше як 1800 летальних. Про це повідомила заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. В Національній службі здоров'я України передбачено пакет для лікування хворих на інсульт. Цей пакет мають 16 лікарень в Дніпропетровській області, 6 з них у Дніпрі, а також у Кам'янському, Покрові, Кривому Розі, ну, тобто у великих містах нашої області. І цей пакет, він має три тарифи. В разі того, яке лікування цей пацієнт отримає. Є тариф, ну, близько 15 тисяч гривень отримає лікарня, якщо не було складних втручань. Якщо, наприклад, був тромболізис, лікарня отримає майже 62 тисячі гривень. І якщо це складна хірургічна операція з видалення згустку тромбу, то в такому разі лікарня отримає майже 132 тисячі гривень. І, як я вже сказала, 16 лікарень законтрактовані. І в цьому році вони вже отримали оплат від Нацслужби здоров'я України за пролікованих пацієнтів 147 мільйонів гривень. Інсульт – це невідкладний стан, тому електронне направлення чи будь-яке направлення не потрібно. В такому разі викликається бригада екстреної допомоги, і вони вже стабілізують пацієнта. Екстрена допомога, вона має, ну, такий маршрут пацієнта, який прописаний Департаментом охорони здоров'я, і направляє його до лікарні, яка має відповідний пакет, яка має провести комп'ютерну томографію, в годину вкластися, тому що це, ну, такий є термін «золота година», коли якщо надана якісна допомога, то 90% гарантії, що у пацієнта будуть відновлені його функції. Якщо пацієнту відмовили у наданні безкоштовних медичних послуг, необхідно звертатися до контакт-центру Національної служби здоров'я України за номером телефону 1677. Чому інсульт називають тихим вбивцею? Та як із цим захворюванням, як його лікують у медичних закладах регіону? Про це сьогодні поговоримо з гостями нашої студії, нейрохірургом ендоваскулярного центру Юрієм Чередниченком та лікарем-неврологом обласної лікарні Дмитром Андрейченком. Вітаємо вас в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо зі статистики. Чому маємо таку невтішну статистику? Чому випадків захворювання на інсульт з кожним роком стає більше? Цереброваскулярні захворювання є однією з головних причин смертності в Україні. Відтак, близько 120 тисяч випадків інсульту трапляється на рік. З них третина помирає в перші три місяці. Інсульт є дуже серйозним захворюванням, яке призводить до глибокої інвалідизації та призводить до соціально-економічних наслідків. Інсульт – це хвороба, яка виникає внаслідок запущених соматичних захворювань. Захворювання серця – це фібриляція предсердій, це порушення клапанного апарату, це артеріальна гіпертензія, це порушення ліпідного обміну, це цукровий діабет. От, також туди входять і шкідливі звички, які є також факторами інсульту.
Ми почули коментар пані Наталії Шуліки. Вона сказала, що пацієнти з інсультами лікуються безкоштовно. Чи справді це є так? Так, це так, дійсно. Наразі в процесі становлення у нас система допомоги пацієнтам з інсультом така, вона має стати такою, як є в країнах світу прогресивних. І ми дуже багато чого зробили. Вже на цьому шляху і система вже працює майже так, як повинна працювати. Є ще недоліки. Ми їх відшліфовуємо, і я як експерт позаштатний НСЗУ приймаю в цьому щорічно участь. Чого ми досягли? Дійсно, що пацієнт в гострому періоді інсульту і ішемічного, і геморагічного, тобто в ситуації, коли виникає інфаркт мозку, і в ситуації, коли виникає крововилив мозку, в гострому періоді отримує допомогу безкоштовно. Є деякі моменти, на яких треба зробити акценти, тому що, враховуючи, що система наразі коригується, да, тобто розвивається, і є в деяких лікарнях недоліки і деякі непорозуміння до того, як повинна роботи система, тому я думаю, що ця інформація не буде зайвою, що треба вимагати. Треба вимагати виконання не тільки КТ, звичайного КТ, що повинно бути зроблено протягом одної години по госпіталізації, а ще і КТ ангіографії. Це дослідження, яке завдяки введеному контрасту дозволяє на КТ побачити судини і побачити, чи є заблокована якась артерія мозку, побачити, чи є аневризма або мальформація, яка потребує лікування ургентного, і прийняти правильне рішення щодо лікування. І ця послуга надається безкоштовно? Так. Без цього приймати рішення неможливо. В деяких лікарнях, на жаль, ще ми не змогли донести цей меседж, що КТ просто нативне – це зовсім недостатньо. Щодо, я додам до статистики, да, інформацію, чому з кожним роком їх більше стає і чому він молодше. Не треба забувати, що йде війна, і це фактор, який дійсно змінив в нашому регіоні статистику дуже, тому що наш регіон є лідером по кількості прийнятих вимушених переселенців, і це пацієнти, які мають стрес, які мають запущені хвороби. Через це маємо такі цифри, да, по області. Це перше. Інше, близькість фронту до нас також накладає відпечаток, тому що ми маємо справу із військовими, з інсультом через, ну, цивільні захворювання, да, таких як усі у цивільних людей, але там дуже часто вони декомпенсуються, ці захворювання, через стрес постійний, через попаління, також наслідок стресу, через порушений водно-електролитний баланс, через маленьку кількість рідини, фізичне навантаження, емоційні, вони дуже часто також до нас приїжджають з інсультами, як геморагічними внаслідок розриву аневризми, що на полі бою стається іноді, так і через ішемічні інсульти. І ми в цьому випадку виконуємо ургентні операції, і, незважаючи на те, що, як правило, це не перші години, буде щастям, якщо цього пацієнта привезуть в першу добу, і ми можемо вибрати серед цих пацієнтів саме тих, яким ми ще встигаємо допомогти. На жаль, ми обмежені таким вікном терапевтичних можливостей, яке може бути розтягнуто до, ну, до 24 годин у ряді випадків. Ми можемо
в цей період відібрати пацієнтів, яким ми ще можемо, відкривши артерію, допомогти. Це при ішемічному інсульті. А що от, власне, відбувається з організмом під час інсульту? Яка симптоматика? І чи можна ці симптоми сплутати з симптомами інших захворювань? Під час інсульту виникає внаслідок, якщо ми кажемо про ішемічний інсульт виникає внаслідок тромбозу тієї чи іншої артерії, що кровостачає певну ділянку мозку. Якщо це геморагічний інсульт, виникає крововилив в ту чи іншу ділянку мозку. В залежності від того, де відбувається патологічний процес, ми будемо бачити і відповідні симптоми ураження цієї ділянки. Для того, щоб діагностувати інсульт, в Україні розроблена шкала, називається вона «мозок-час». Порушення мови, порушення зору, порушення координації, слабкість в кінцівках та час початку симптомів. Тому що час при наданні допомоги при інсульті є крайне важливим. Що відбувається, от ви говорите, порушення руху? Тканина мозку, по-перше, да, якщо не досить кровопостачання, не досить питань, не отримує поживних речовин, вона вимикається і не функціонує. Через деякий час вона загине. Так от, та симптоматика, яку ми бачимо, вона викликана от цією зоною мозку, яка вимкнулася, яка не функціонує. Ми можемо врятувати ту зону, яка зараз не функціонує, але ще не загинула. Тобто залишається в неї життя. Якщо ми швидко відновимо кровопостачання цієї ділянки мозку, то і функція відновиться. І людина не стане інвалідом. Так? І ми розуміємо, що з кожною хвилиною, з кожною годиною ці шанси знижуються. Да. І якщо ми говорили, що 24 години, це не означає, що всі пацієнти можуть отримати цю допомогу, і це буде ефективно і безпечно. В перші години це більшість пацієнтів, яким показана реваскуляризація, тобто відкриття артерії. Якщо ми кажемо, з кожною годиною цих пацієнтів буде все менше і менше і менше. Якщо їх привезуть там вже на межі 24 годин, то не факт, що ми будемо це робити і що це буде для цього пацієнта. Це треба робити вчасно. А от так, якщо людина помітила такі ознаки, чи може вона якось сама собі допомогти, поки чекає швидку? На жаль, інсульт, він виникає раптово, і не завжди людина, яка відчуває симптоми інсульту, може собі якось допомогти, дати собі раду. Зазвичай симптоми інсульту діагностують окружаючі люди, і вони в першу чергу повинні бути на сполох і приймати швидкі рішення. Ну, першочерговим це є виклик швидкої медичної допомоги, і чітко сказати, що людина бачить перед собою. Чітко назвати симптоми, чітко назвати час початку симптомів. Так, можливо, є якісь супутні фактори, також їх назвати. От, ну, першочерговим – це повідомити швидку і чітко вказати те, що людина бачить перед собою ті симптоми інсульту, які виникли. Тобто сама допомога тут буде недоречною? Ну, я ж кажу, людина, яка відчуває симптоми інсульту, вона у більшості випадків безпомічна. Ну, якщо поряд рідні? Ну, от рідні, вони якраз і відіграють найважливішу роль у порятунку своєї близької людини. Бо зазвичай рідні думають, пройде, знизимо тиск, буде краще. Приїжджає швидка, вмовляють госпіталізуватись. Рідні кажуть, ми нікуди не поїдемо, там, зробіть нам якийсь укол, ми завтра підемо до сімейного лікаря. І що, бувають такі випадки, коли людям говорять, що дуже інсульт, часто, а вони не їдуть до лікарні? Так. І про наслідки попереджаєте при цьому? Ну, робота попереджати про наслідки, якщо вчасно не звернутися, мабуть, це вже буде швидка. Так, швидка. А от жінки чи чоловіки частіше хворіють на інсульт?
По статистиці чоловіки хворіють частіше. Це пов'язано як з їхнім ритмом життя, також пов'язано з генетичними особливостями. Взагалі для інсульту є модифіковані ризики і немодифіковані. До немодифікованих відносяться це стать, раса, вік, генетичні особливості. До модифікованих належить це рівень артеріального тиску, рівень цукру в крові, рівень холестерину, шкідливі звички. Ще хотіла запитати, ковід і інсульт. Чи є тут якийсь зв'язок, чи можна, взагалі це якось пов'язувати, і чи впливає вірус на серцево-судинні захворювання? Безумовно, є зв'язок. Зв'язок цей лежить у площині того, що вірус, особливо вірус ковіду, коронавірус, він викликає гіперкоагуляцію, тобто кров згортається більш активно, більш агресивно. Гіперкоагуляція – це тромбози, і відповідно виникають саме ішемічні, по-перше, інсульти частіше на тлі коронавірусної інфекції. На що ще це вже вплинуло? На наші протоколи при наданні допомоги і до обстеження таких пацієнтів є нюанси, є зміни, тому що ми повинні відділяти поток пацієнтів з коронавірусом ще на приймальному відділенні. І тому це також дуже модифікувало нашу систему допомоги таким пацієнтам. Вони, ці потоки розділені. І вірус необхідно зробити так, щоб вірус не розповсюдився на інших пацієнтів. Це доволі складна задача, але з таким завданням впорались. Пробачте, зараз знов повертаюсь до наших реалій з війною, спорились з навантаженням через поток поранених, це і цивільні поранені. І якщо ми говоримо про інсульти, то величезна кількість вторинних інсультів у пацієнтів з пораненнями голови та шиї, коли дисекція виникає судин, які кровопостачають мозок. Це окрема тема взагалі, але і тут у нас, на жаль, доволі великий досвід, але, на щастя, ми можемо рятувати таких складних пацієнтів. І наразі у нас цей досвід найбільший у світі. Дуже ми вдячні нашій спільноті і в Америці, і в Європі. Вони нам дуже допомагають і допомогли. Установлення цього направлення і інструментами, і очно вони до нас приїжджали, і багато чому навчалися саме у нас, якщо ми говоримо про цю тему. Тому ще уточнення щодо статистики, щодо кількості ішемічних інсультів, це також велика доволі сфера, велика частина інсультів через агресію. А чи завжди пацієнтам, якщо говорити про цивільним з інсультом, потрібна операція, чи можна обійтися без хірургічного втручання? Ні, не завжди потрібно. Не завжди. Я думаю, Дмитро Ігорович розповість про методику, яка називається тромболізісом. Це методика, можемо порівняти її з операцією по ефективності. Да? Тобто ми сприймаємо терапію, як щось ми повинні призначити курс якийсь терапії, і колись пацієнтові стане ліпше. Ні, це в хорошому сенсі агресивний метод, який діє саме от тут. Тобто тромболізіс – це введення фармпрепарату, який розчиняє тромби. Дрібні тромби він найбільш ефективно розчиняє, і пацієнту становиться ліпше прямо на очах, в межах якогось часу, від години до доби, через
те, що тромби розчиняються, відновлюється кровопостачання мозку, і мозок, якщо ми вчасно це зробили, вмикається і працює. Якщо тромби дуже великі, то ефективність цього методу вже нижча набагато, і ми не чекаємо, як воно подіє. В такому випадку ми заходимо і великий тромб через пункцію в артерії, як правило, в нашій клініці це робиться через променеву артерію на кисті. Це найліпший для пацієнта, а найбезпечніший доступ з найменшими ризиками. І механічно цей тромб видаляємо під контролем такої системи, як ангіограф. Тобто ми бачимо наскрізь. Скільки операцій в середньому проводите на добу і скільки може тривати найскладніша операція? В середньому це 5-6 операцій на добу. Так. А найскладніша операція у нас була 1-5. Це операції, вони просто потребують часу. Ми оперували артеріовінозну мальформацію. Це така патологія, вроджена з такий клубок артерій в мозку. В будь-якому місці вони можуть розірватися. Це була операція трансвенозного вимикання артеріовінозної мальформації, коли ми за одну сесію повинні вимкнути всю мальформацію і іншого виходу немає, тому що якщо ми зупинимось десь на півдорозі, то ця мальформація розірветься ще з більшим. З більшою вірогідністю. Тому в такому випадку ми закриваємо цю патологію, от працюємо до того часу, поки ми не бачимо, що ми всі фістули виключили. Це потребує часу, це технічно не може бути швидше, ніж може бути. А так, взагалі, операція десь від 40 хвилин до півтора години. Якщо ми говоримо про операції тромбектомії, найшвидша операція була 7 хвилин. Це таке можливо. Таке можливо, да. При відпрацьованих техніках це можливо. Небагато залишається ефірного часу. Так. Наскільки важливим є післяопераційний період? Від чого залежить одужання пацієнта? Надзвичайно важливим є, скажімо так, як ми говорили по першому питанні, це перша година. Як тільки пацієнт з інсультом потрапляє до лікарні, в першу годину робиться обстеження, КТ-натив, КТ-ангіографія, і вже в перші хвилини визначається, як буде будуватись тактика лікування пацієнта. Чи буде це просто тромболітична терапія, чи буде це окремо тромбектомія, чи це буде поєднане лікування, бриджинг, тромболізис та тромбектомія, чи це буде взагалі відкрите операційне втручання, наприклад, декомпресія. Тому перші години при інсульті, вони є надзвичайно важливими, і вони вирішують майже весь ісход цього стану. Після проведених маніпуляцій, будь-то системний тромболізис чи ендоваскулярне оперативне втручання, пацієнти з інсультом потрапляють до інсультного блоку. Це блок або нейрореанімації, або це відділення неврології для хворих з порушенням мозкового кровообігу. І там відбувається ретельний моніторинг протягом перших 24 годин. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що відповіли на всі наші питання. А я нагадаю, сьогодні в гостях у студії були нейрохірург ендоваскулярного центру Юрій Чередниченко та лікар-невролог Дмитро Андрейченко. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі.